0,2 секунди. Саме стільки приблизно потрібно часу, аби з'явились почуття. Ну, принаймні, тоді зростає активність у ділянках мозку, які вже раніше пов'язували із закоханістю. Але чи все те, що ми вважаємо з першого погляду, є любов'ю? Ну, давайте спробуємо разом розібратись. Взагалі, проводити експерименти і дивитися, чи люди закохуються з першого погляду, річ непроста. Все ж кілька таких є. Наприклад, науковці із Гронінгенського університету попросили майже 400 чоловіків та жінок заповнити анкети про потенційних партнерів одразу після того, як вперше їх побачили. Вони мали оцінити, чи відчувають щось на зразок кохання з першого погляду і потяг. А також, які саме компоненти кохання вони встигли вловити під час зустрічі. Близькість, відданість чи пристрасть. Що побачили в результаті такого експерименту? Ну, невелика кількість людей справді сказали, що закохалися з першого погляду. Але подальші запитання не виявили ані високу пристрасть, ані близькість чи відданість. Усі ті ознаки, які приписують коханню, згідно із трикутною теорією Стернберга. І яким же був головний фактор, який учасники визначали, коли відчували кохання з першого погляду? Фізичний потяг. Що ще побачили у цьому експерименті? Що незнайомці у 9 разів частіше повідомляли про відчуття кохання з першого погляду до тих людей, які були оцінені як привабливі. Також респонденти-чоловіки частіше чомусь вважали це саме коханням на відміну від жінок. Можливо, це пов'язано із особливостями сприйняття або на це вплинули якісь інші фактори. На превеликий жаль, любов з першого погляду у більшості випадків не була взаємною. І наостанок, якщо враховувати критерії, за якими учасники потім оцінювали свої почуття, це взагалі не було схоже на кохання. Респонденти повідомляли про інтерес, симпатію, сексуальний потяг, але не про відданість і близькість. Тож, аби зрозуміти саму концепцію кохання з першого погляду, треба розібратися з отим всім спектром почуттів. Потяг або хіть, симпатія або привабливість і, власне, кохання. Це все не одне і те ж. Наприклад, потяг визначають як почуття, що мотивоване сексуальним інтересом. Симпатія, як правило, триває довше і містить елементи прихильності та емоційний зв'язок. Це той стан, коли хочеться якомога більше пізнати людину. Кохання розвивається з часом, і воно передбачає прив'язаність. Навряд чи можна відчути її з першого погляду, як ви гадаєте. Ось тут, власне, найбільша плутанина. Бо ті, хто вважає, що мали саме кохання з першого погляду, найімовірніше відчували такий старий добрий потяг. Принаймні, так нам каже велика частина досліджень. Чому це саме не любов? Найбільший аргумент – це те, що вона потребує часу на встановлення міцного зв'язку. Так, відчувати і потяг, і закоханість одночасно можна. У більш тривалих стосунках вони скоріше доповнюють одне одного. Попри те, на нейробіологічному рівні вони матимуть дещо різні механізми. Наприклад, із потягом пов'язані статеві гормони. Еволюція подбала про те, аби ми були мотивовані передавати свої гени, а тому хіть – одна із причин миттєвого виникнення почуттів. Дофамін і, як не дивно, адреналін та кортизол пов'язані із симпатією. Вони і роблять нас доволі активними, аби двоє людей хотіли бути разом якомога більше. А окситоцин і вазопресин безпосередньо пов'язані із прив'язаністю. Або й ті стосунки, які вже почалися, стали міцнішими. Що цікаво, різниця між романтичним інтересом і, власне, потягом може бути в очах. Наприклад, дослідження, опубліковане у Psychological Science, показало, що коли люди перший погляд кидають на обличчя незнайомої людини, вони роблять це ніби під кутом зору романтичного зацікавлення. А коли розглядають тіло, найімовірніше із сексуальним інтересом. Всього кілька мілісекунд потрібно, аби оцінити потенційного партнера. Погляд у вічі є такою собі підказкою, що людина зацікавлена. Звісно, немалу роль при цьому відіграє фізична привабливість. Тут я скоріше маю на увазі суб'єктивну привабливість, а не якусь універсальну. Наприклад, у експериментах, а таких було проведено кілька різними авторами, учасники оцінювали фотографії облич, які були перероблені, аби нагадувати чимось самих учасників. І досліджувані оцінили ці трансформовані обличчя як привабливіші. Далі наш мозок, оцінюючи привабливість, працює над тим, аби зрозуміти, чи людина, на яку ми звернули увагу, підходить взагалі. Якщо так, ми починаємо зосереджуватись на ній і поступово закохуватись. Чи можна закохатись у англійську з першого погляду?
Так, якщо це англійська в антишколі онлайн. So tomorrow not everyone can witness the event. Перед тим, як радити вам курси, я вирішила і сама пройти тест на визначення рівня володіння мовою і ознайомитися із функціоналом сайту. І що я можу сказати? Це справді зручний сервіс. По-перше, різні формати навчання. Групові і індивідуальні заняття, як зі сталим, так і з плаваючим графіком. По-друге, заняття з нейтівом і з україномовним репетитором, який, звісно, що розмовляє і англійською, за однаковою ціною від 250 гривень. А ще це команда з понад 1000 людей та 8-річним досвідом. Ви можете пройти тест на визначення рівня англійської, посилання на який я залишила в описі відео, після чого прийти на безкоштовну онлайн-зустріч із методистом, з яким можна більш детально оцінити рівень володіння мовою і взагалі зрозуміти, чого ви хочете від вивчення англійської і яка саме форма навчання підійде. Також у описі залишаю посилання на пробний урок, а з промокодом PITITKO10 до кінця тижня буде діяти знижка на навчання 10%. Що ж, повернемось до теми відео. Що якщо пари, які вважають, що їхні стосунки розпочалися з любові з першого погляду, піддаються вибірковій упередженості? Що я маю на увазі? До прикладу, люди, які зустрічаються протягом якогось часу і вже встигли покохати одне одного, можуть піддаватись когнітивному викривленню, ніби так було з самого початку. Вони закохані зараз, умовно, на 4-му місяці стосунків. Але це впливає на пригадування початку. Наче так було з першої зустрічі. Тому важко перевірити, чи пара справді була закохана з першого погляду, чи це їхня поточна закоханість так вплинула на пригадування. Які ще ефекти можуть спотворювати уявлення? Наприклад, пророцтво, що самореалізується. Це коли ви вперше когось побачили і відчули симпатію і настільки сильно вірите у те, що закохані, що з часом дійсно швидко закохуєтесь. Буває, пари покладаються на ідею кохання з першого погляду через ілюзію, яку вони створюють, аби покращити свої стосунки. Наприклад, дослідження 2018 року показує, що найщасливішими є ті пари, які дивляться одне на одного саме через рожеві окуляри. Вони переживають менше конфліктів, менше сумніваються у своєму виборі і більше задоволені стосунками. Крім того, люди можуть сприймати своїх половинок, якщо вони закохані, у кращому світлі або упереджено через так звані позитивні ілюзії. Позитивні ілюзії – це коли люди дають вищі оцінки тим, у кого вони закохані, аніж оцінки незнайомих спостерігачів. Простіше кажучи, якщо ви вважаєте свого хлопця або дівчину 10 з 10, то інші можуть оцінити його або її на 8 чи 9. 9! Ні, 10! Позитивні ілюзії можуть цілком собі бути продуктом еволюції, аби ми не шукали когось кращого, бо ідеал – ось тут, вже поряд, і треба зосередитись на ньому. З допомогою цих ілюзій партнери посилюють своє почуття безпеки, перебільшуючи прихильність і применшуючи привабливість альтернативних партнерів. Чи вони негативно впливають на нас? Хоч ілюзії є такими собі рожевими окулярами, водночас вони можуть передбачати більшу задоволеність своїм вибором і в цілому стосунками. А що мозок? Він взагалі бачить різницю? Любов і потяг дуже часто плутають. І не даремно, бо обидва явища збільшують активність у подібних нейронних шляхах. Ті, що задіяні у самопочутті, мотивації, винагороді та залежності. Але різниця між тими, хто в стосунках недавно, і тими, хто кілька років, є. Наприклад, доволі знакове дослідження, проведене ще у 2012 році, показало, що коли учасники думали про своїх партнерів під час сканування мозку, у тих, хто разом давно і в тих, хто недавно, зростала активність у ділянках, пов'язаних із системою винагороди. Тоді як у тих, хто закоханий недавно, також ділянки пов'язані з тривогою, як, наприклад, мигдалина. Ну як? Є різниця.
Одні вважають, що потяг є необхідною складовою закоханості і перших етапів стосунків. Інші стверджують, що любов і потяг є функціонально незалежними соціально-поведінковими системами з різними еволюційними функціями і нейронними основами. На відміну від кохання, яке є станом інтенсивного прагнення до єднання з іншою людиною, потяг – це збільшення сексуальних думок, які спонукають взаємодіяти з іншим задля статевої близькості. Ці два стани можуть бути одночасними, але не обов'язково. Їх дійсно важко відокремити одне від одного. Систематичний огляд досліджень, які використовували ФМРТ, показав, що хоч певна різниця є, спільного також багато. Наприклад, і те, і інше залучає спільний набір ділянок мозку, які відповідають за очікування винагороди і соціальне пізнання. І любов, і потяг включають сильне прагнення шукати певний об'єкт, хоча і для різних винагород. Близькості у випадку кохання і сексуальної активності у випадку потягу. Тому на основі наявних досліджень можна припустити, що кохання з першого погляду – це не окрема якась форма любові, а скоріше є початковим потягом, який лише з часом перетвориться на кохання. Мозок – неймовірна штука. Він починає працювати ще тоді, коли ми знаходимося у утробі матері, і аж до моменту, як ми закохуємось. Хоча потяг та любов часто переживають разом, у них найімовірніше різне еволюційне походження. Потяг розвинувся у контексті розмноження, а процеси, які лежать у основі любові, тобто зв'язку, спочатку еволюціонували у контексті прив'язаності між немовлям і доглядальником. Так, материнську любов, і я б додала батьківську, вважають найпершим типом прив'язаності, який виник приблизно 200 мільйонів років тому. А зв'язок між двома дорослими у парі може бути наслідком екзаптації. Функція, в даному випадку прив'язаність, спочатку еволюціонувала з однієї причини і для однієї мети, але стала служити іншій. Крім того, прив'язаність швидше за все формується між особами, які мають значну близькість і контакт одне з одним протягом тривалого часу. А сексуальне бажання є потужним мотивом для такого контакту. Ось, власне, чому ми закохуємося у тих, до кого відчуваємо потяг. Може тоді любов з першого нюху? Ну, не виключено, що певні гормони, особливо статеві, можуть впливати на поведінку людини. Але окремі хімічні речовини, які змушують нас закохуватися з першого нюху чи запаху, так і не були відкриті. Так, я зараз про феромони. Серед багатьох тварин вони відіграють роль під час розмноження. Але якщо хтось хоче вам продати феромони під виглядом чарівного спрею чи парфуму, який закохує абсолютно всіх довколишніх, навіть не думайте про це. Чистий маркетинг. Ще на початку 90-х компанія Aerox почала продавати так звані людські феромони – андростендіон і естратетраенол. Ну, звісно, це зацікавило багатьох науковців, і вони почали вивчати, чи дійсно ці хімічні речовини можуть сприяти закохованості. Як результат? Ні. Підтверджень цьому не було знайдено. Беззаперечно, у напрямку вивчення запахів є багато гіпотез, і деякі з них більш переконливі, деякі менш. Про те, що можна внюхати головний комплекс гістосумісності, я вже розповідала неодноразово. І про дослідження, де жінки нюхали футболки чоловіків, які були просякнуті потом також. Тоді, до речі, учасницям найбільше подобалися футболки тих чоловіків, які мали найбільш відмінний від їхнього власного головний комплекс гістосумісності. Чи справді подобались? То вже інше питання. Що не так з дослідженнями кохання з першого погляду? Якщо влаштовують експерименти із побаченнями, то, звісно, на учасників може впливати сам факт того, що вони піддослідні. Це трохи не те саме, що побачення у більш природних умовах. Також різні дослідники можуть використовувати різний час самих побачень. Хтось 5, хтось 20 хвилин. Крім того всього, користуватися відмінними визначеннями кохання і перевіряти його різними методами. Тому, звісно, обмежень багато, їх потрібно враховувати. Втім, чи справді кохання з першого погляду можливе? Важко сказати. Більшість досліджень, які я знайшла по цій темі, надають переконливі докази, що це не любов, а потяг. А кохання з'являється з часом.
Ну і крім того, дуже швидке зближення з кимось може бути не коханням з першого погляду, а тривожною прив'язаністю. Коли людина ніби чіпляється за свого партнера і ідеалізує його та ігнорує всі червоні прапорці. Звісно, що попередній досвід також сильно впливає на те, чи відбудеться ось це з першого погляду. Людина, що мала не дуже хороший досвід, менш ймовірно прийматиме взагалі всю концепцію любові з першого погляду. Часом позитивні ілюзії не роблять нічого поганого, але і користі від них теж не слід очікувати. Що ж, сподіваюсь, не вийшло, як завжди, заплутано. Традиційно побачимося скоро у новому відео.